Комфорт і краса не лише всередині, а й зовні. Наразі на будівництві нового корпусу гімназії номер 1 тривають роботи із облаштування фасаду будівлі та прилеглої території. На об'єкті працюють спеціалісти фірми-підрядника, приватного підприємства «Стимул» та субпідрядної організації «Монтажна латка». На сьогоднішній день у нас працює наших людей з нашої організації 15 чоловік, субпідрядчика 4, тобто 20 чоловік працює сьогодні. Робимо зовнішні роботи сьогодні. Да. Фасад і готуємо під плітку. Під укладання тротуарної плитки, а її на подвір'ї гімназії номер 1 буде близько 900 квадратних метрів, частково уже зроблена бетонна основа. На іншій ділянці розрівнюють щебеневу основу під бетонування. З виконанням зовнішніх робіт поспішають, допоки дозволяє погода. Наружні роботи робимо, поки можна робити. Да? Я думаю, що ми повинні закінчити їх, так? А потім переходимо всередину, тому що зима буде холодно, то є середні роботи будемо робити. Я думаю, що ми пустимо котельну і буде середнє тепло, я так думаю. Буде тепло, тоді ми будемо робити середнє по теплу. Як говорить виконроб приватного підприємства «Стимул» Іван Киселиця, наразі вже майже по усьому периметру нового корпусу гімназії номер 1 встановлено енергозберігаючі вікна. Вікна на сьогодні не встановлені тільки у спортивному залі. Вони заказані, але ще їх не зробили, тому що там трошки є... Ну, їхня конструкція трошки друга, як треба. Субпідрядна організація приватним підприємством «Монтажна латка» наразі займається вентиляційною системою в будівлі та котельнею.